Топчуть ноги радісною струнко, сонні трави на вузькій межі. В день такий віддатись поцілункам, в день такий цілим натхненням жить. П'яним сонцем тіло налилося, тане й гнеться в ньому, як свіча, і тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча. В сотах мозку золотом прозорим мед думок розтоплених лежить, а душа вклоняється просторам і землі за світлу радість жить. І за те, що стільки уст палило і тягло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних уст. Соловеєчку співай, колосися жито, це вітчизна рідний край, любо в ньому жити. Тут бабуні й дідусі, і сім'я весела, і наші родичі усі по містах і селах. Мова рідний нектар додає нам сили, будить душі тут кобзар, щоб заговорили. Не легенда, не міраж, сколихнеш орбіту, Україно, раю наш, квітка цього світу.